Швидка з минулого століття. На Волині, зателефонувавши 03, можна так і не дочекатися допомоги. Старенські спецавтомобілі ламаються дорогою. В області кожна друга карета швидкої розвалюється на ходу. Чи є шанси відновити автопарк, з'ясовували наші кореспонденти. Тут же який бляхи, вона тут самі вже робили. Так, а всередині що там робиться? Вона їздила так раз. Як їздила? Місяць назад, щоб обслуговувала клієнтів. Возити хворих цей УАЗик не зможе ще довго. Машина зійшла з дистанції від старості. Їй уже понад чверть століття. От газеля стоїть. Це вже сучасна, більш-менш машина. 15 років випуску має. Ну вона теж є знищена. Ну як знищена? Ржава, кузово перекошене, двері відкриваються на ходу. Ну, нема доцільності вкладати великі кошти для ремонту даного автомобіля. На балансі обласного центру екстреної допомоги понад сотня спецавтомобілів, половина в аварійному стані. І використовувати їх не можна. Зараз у нас в автомобілі рахується 113, із них не відповідає ДСТУ 69 автомобілів. Тобто ці автомобілі нам необхідно обновити. Із тих 69, 47 автомобілів – це УАЗи старого радянського зразка. Щоправда, трапляються і новенькі. Peugeot 35 отримали 2014-го, але і ті час від часу ламаються. Цей центр обслуговує всю Волинську область. Щодня надходить понад 500 викликів. На чергування 72 бригади медиків. Доїхати до пацієнта за 20 хвилин, як встановлено нормами, нереально. Скажіть, як на такому автомобілі доїхати до виклику і забезпечити 20-хвилинний доїзд в сільській місцевості або 10-хвилинний по місту? В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, усе впирається в гроші. Один укомплектований спецавтомобіль коштує понад 2 мільйони гривень. Таких грошей у бюджеті немає. Міністерство охорони здоров'я відповідно проінформовано про потребу в області на поновлення автомобільного, спеціального автомобільного транспорту на екстреній медичній допомозі. І я сподіваюся, що після затвердження обласного бюджету ми будемо мати вже відповідні позитивні кроки. Медики сподіваються, що на них усе ж звернуть увагу, адже ще трохи і виїжджати на виклики вони вже просто не зможуть. Даніл Снісер, Марія Андрійчук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер».